Я вас вітаю в ефірі «Таврійські новини». Кореспонденти Суспільного продовжують свою роботу в студії Анна Коробова. У свої 12 років херсонець Богдан Аніканов тричі став чемпіоном України та двічі володарем кубку з бразильського джиу-джитсу. Нині хлопець готується до перших у своєму житті міжнародних змагань чемпіонату світу в Абу-Дабі. На тренуваннях побували і наші кореспонденти. Сина привів до даної секції у 9 років. Перш за все, хотілося, щоб він займався ММА, тобто з смішаними єдиноборствами. Але нам пояснили, що у даному віці немає секції, і запропонували секцію бразильського джиу-джитсу. Ми тільки починали бразильське джиу-джитсу в Херсоні, і він був одним з перших моїх учнів. Прийшов тихий, скромний хлоп'яга, ми почали займатися, і він зовсім змінюється в процесі боротьби. Тобто він може стояти, мовчати, а коли починається боротьба, його просто не зупинити. Він активний, він рухливий, він добре запам'ятовує те, що треба відпрацювати. Зараз відпрацюємо, я проходжу двійник. Ти захищаєш із правого, забігаєш за спину, робиш розп'яття та душу з допомогою лапи. Я проходжу дві. Дві захист є. Забігаю за спину. Зараз свечі. Контроль ноги, контроль руки. Дише. У залі Богдан 6 разів на тиждень тренується і в групі, і індивідуально. Зараз хлопець готується до свого першого міжнародного турніру. Повний сюжет про Богдана Аніканова дивіться у вечірніх випусках «Таврійських новин». Сьогодні у Херсонському планетарії відбудеться спецпоказ та обговорення фільму «Гандзюк. Системне вбивство». Про це нам телефоном розказала подруга загиблої Інна Зелена. Сьогодні о 17:00 у Херсонському планетарії, що знаходиться на вулиці Воронцовська, 14, відбудеться спецпоказ документального фільму розслідування «Гандзюк. Системне вбивство». Це проект, який реалізували журналісти «Слідства інфо», і присвячені він одній із найбільш гучних справ останнього року – вбивство відомої херсонської активістки, політика, громадської діячки Каті Гандзюк. Журналісти говорять, що перевірили версії, які озвучувались протягом року слідством, друзями Каті і членами ініціативи «Хто замовив Гандзюк» самою Катериною. І після показу обіцяють, що буде обговорення фільму. На показі фільму будуть працювати наші кореспонденти. У вечірніх випусках ми зможемо показати цей відеоматеріал. Поки що в мене вся інформація. Наступний випуск о 13:30. Тоді ми з вами побачимось. Вдалого робочого дня!